номери. Пан Гром Володимирович Новинський. Тятя, прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, нездорове невісточко у тебе, дитятко, якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Уже йому 10-й місяць, а ще не балака. Дають йому копійочку, воно каже кака. А невістка відказує, чого ж дивуватися? Хто ж вам нині за копійку скаже, що відцяться? Кавалер, не ходіться, мій дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не сталася з вами. Дівка красна, розпрекрасна, клубі загуляти. І додому серед ночі цвинтарем верталась. Летонішим за капелку у кінці алеї дядько чорний, здоровенний, підійшов до неї. Мацький взяв її за руку, показав доріжку. Тут канала, перестріл, ось сюди з камнішку. Вів дівку за ворота, ну, бувай щаслива, а мені назад вертатись треба, чорнобрива. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами. А не страшно вам гуляти тут поміж гробами? Чоловік не за плечима, чесно їй признався. Зараз ні, а як живий був, отоді боявся. У неділю вранці рано лає дочку мати. Де ти тільки навчилася таке виробляти? Над стовбурчою над лобом звелося купицю, вузесику, як дудочка, пошила спідницю. Як ти маєш на себе? Оту одежину, наче б хай горбузяку тісну турбіну. Повертаюся вчора з роботи додому, а ти собі з яким степом стоїш біля банки. Таке воно зачухане, безсовісна пика. Обнімай тебе при людях, за що хочеш смієка, а ти йому слиняку підставляєш щоки, регочишся і зіркає на чотири боки. Подивіться, мовляв, люди, яка я раденька, яку мене дурнувату виростила ненька. Подивіться, півсуші дуть горів. Еге ж, випивав, справді пив дружину вашу. Ого, лупцював. А чого ж ви не втручались, коли пив сусід? Знав, що ось їй без мене наклепай, як слід. Умирає чоловік, вже на ладан диха, а дружина молода промовляє стиха. Ой, на кого ж ти мене бідно покидаєш? Напиши, що ти мені все заповідаєш. Чоловік позлонів, груди кашель душить, він закляк і лиш трьома пальцями ворушить. А дружина, ти ж умреш, ти ж уже полаєш, ось щоб книжка не твоя, де її ховаєш? Ніч минула, чоловік не урізав дуба, а прочухався і сказав, я одужав, люба, от там штука, чудеса, жінка здивувалась, ти ж учора умирав, я вже так злякалась, ти ослаб і занімів, мучила задержка.
Я просила, щоб сказав, де розчарна книжка. Ти на мене поглядав якось божевільно, тільки пальцями тримав, ворушив повільно. Я, скривився чоловік, справді міг пропасти. В пальцях сил не було навіть долю скласти. Компанія. Знайшли Гната околюший і давай сварить. Треба гнати разом мати, з головою піти. А той каже, компанія в кожного своя. Голова не любить піти з таким, як я. Небесний гість серед ночі подорожній проситься до хати. Чи пустити добрі люди переночувати? Ні, сказала господиня змучена сувора. Не до нас, бо корова здохла позавчора. А хазяїн обізвався. Та впусти людину, може нас колись пригріють у таку годину. Вранці гість у славній мові. Господине строго, я пророк. Святий Микола, посланий від Бога. Господиня здивувалась, що йому казати? Лисе, сиве, а розсудку як би немовляти. Старше гордо сиркати, гість махнув руками і покрився вся стеля з рівними зірками. І на віках стрепенули ангели крилаті, і божественні хорали залунали в хаті. І сказав святий Микола тихо і ласкаво, попросити що завгодно ви маєте право, неможливо не буде, не було для мене. Об'явіть мені бажання ваше сокровенне. І упали на коліна жінка з чоловіком. І не гласом возопили, а плаксивим криком. Ми остались без корови, плачуть наші дітки. Зроби, Боже, щоб корова здохла їм сусідки. Коронний номер. На зелені дубі чепурилась гав. Перебрала біля зліва, потім справа, потім уструнула. Свій коронний номер. Дядьку якомусь капнула законів. Дядько ледь не плаче, злиться і сердиться, а на дубі карта безсоромна птиця. Годі тобі плакань, годі тобі хникань, може мені солі на хвоста насипать. Так буває часом у легку годину скривлять і зневажать ні за що годину. І писати скарги безнадійне діло, коли те, що капнуло, у горі сиділо. Стара бабця Юлянка зателефонувала, що звук допомоги. Алло, алло, то є нагова поміч. Так, ми вас слухаємо. Прошу в тій хвилині бути тойка. На улиці Курковій, дім 8, все не помешкання, бо мій старий лежить на викінченню, як би на катафельку. Через кілька хвилин чекаю нікого, тут як тут. Прийшла санітарка, медична сестра і молодий пасьонний герой. 25 літ. І там не доходиться до ліжка зо 3 метри з рік. Ви знаєте, бабцю, мені видається, що медиця тут без сил. Але підійшов, взяв пана Зюня за руку, помацав пульс, послухав серце, залупив око, встановив клінічну смерть. Виписав свідоцтво про смерть і вже так перед
перед виходом ще раз побіжно кинув погляд на діда і каже: «Ви знаєте, бабцю, небіжчика ще небо відвісло, а то як затупіє, то біда, може в трубу не влізти». Він спеціаліста, вас ще бліна то вчили, прошу робити, як знаєте. І ним словом скрутили старому пісок і поїхали. На другий день бабця знову телефонує в швидку допомогу. Алло, алло, то є нагла поміч. Так, ми вас слухаємо. Прошу сказати, що я маю робити. Ви вчора були тільки на вулиці Куркові, дім 8, семе помешкання, скрутили старому пісок, а він раз.